Принаймні 8:00 у найближчі чверть години про головне на цю пору. Я, Анна Панова, вітаю вас. Сьогодні стартують дочасні президентські перегони. ЦВК оголосила про початок виборчої кампанії. Вибори відбудуться 25 травня. Як повідомив спікер Олександр Турчинов, претенденти на посаду президента вже можуть висувати свої кандидатури. У ЦВК заявили, і Юлія Тимошенко, Віталій Кличко можуть взяти участь у майбутніх виборах. Жодних перешкод для прийому документів від них немає. А от у 13 членів ЦВК у червні спливає термін повноважень. Тож можливі проблеми на етапі підрахунку голосів. Всі подібні рішення мають прийматися виключно Верховною Радою України. Стільки, скільки нам відведено працювати на цих посадах, ми будемо це робити і будемо робити все від нас залежне для того, щоб організувати належну підготовку виборів президента України. Навіть в тому випадку, якщо вже іншому складу комісії доведеться оголошувати їх результат. А от і перший кандидат у президенти. Губернатор Харківщини Михайло Добкін оголосив про намір балотуватися. Про свої амбіції він повідомив журналістам на брифінгу. Обов'язків губернатора Добкін із себе не складає. Заяву про відставку на вимогу активістів Майдану писати не збирається. Я прийняв для себе рішення балотуватися на пост президента в ближайшій збирательній кампанії. Це рішення окончательне. Я зробив для себе свій вибір. І коли підійде необхідний момент, буду реєструвати всі необхідні документи. До столичних шпиталів продовжують звертатися постраждалі у сутичках на Майдані. За минулу добу тільки до лікарні швидкої допомоги прийшли 10 таких пацієнтів. Це люди, які не ризикнули або не захотіли звертатися до медзакладів одразу після поранення. Загалом, за даними Мінохорони здоров'я, в лікарнях Києва перебуває 449 травмованих під час заворушень. Із 18 лютого у центрі столиці загинули 82 людини. Проходит несколько дней после получения травмы, ну, обращается. В основном это инфицированные раны, дальше это резанные раны, это ушибы. Ще 17 активістів Майдану відправили на лікування за кордон. Хлопців із переламами кінцівок та травмами очей вночі літаком доправили до Польщі. Зараз у закордонних клініках понад 60 мітингувальників. Подробиці у сюжеті Олени Міцясової. До аеропорту одна за одною прибувають швидкі. У каретах везуть постраждалих під час акції протесту у Києві активістів Майдану. 8 з них у тяжкому стані, 9 таки, що можуть самостійно ходити. Але всі транспортабельні, запевняють лікарі. Протипоказань до відльоту пацієнта немає. Стан стабільний. Олександр під час штурму силовиків на інститутській отримав бруківкою по голові. У результаті струс мозку і мало не втратив око. Це отримав ботинком, вже як лежав по оці. Ну, є надія, відправили мене лікарі, можливо, що спасуть. Для батьків Юрка це тривожна мить. Вони розлучаються із сином у Польщі. Хлопцеві доведеться перенести не одну операцію. Одне кульове поранення було в області нирки, яку видалили, і селезінку, і пошкоджена діафрагма, перелом одного ребра. Друга куля, плечове поранення, розроблена кістка плечова. Юрко, попри те, що ледь може говорити, батьків за спокою просить не хвилюватися. Він буде жити. Такий же в нього характер, крізь сльози, каже мати. Що ми його не просили, щоб він їхав? Бо, щоб... А він ні, я маю їхати, то моя робота. Я мушу бути з всіма. В іншому літаку полетить вже до Німеччини активіст Юрій. Закордонні лікарі збиратимуть по кістках його ноги. Там ногу поламали конкретно, там руки поламали. А так... По голові била, що з головою, одному Богу відомо. Загалом на лікуванні в закордонних клініках нині перебувають понад півсотні поранених активістів, кажуть волонтери. Допомогу пропонують у Польщі, Чехії, Естонії та Німеччині. Зараз запроваджена програма такого більше масового евакуювання потерпілих, і вже було два літаки. Це є третій літак, це є військовий літак. Ми так розуміли, що вже є повітряний коридор для того, щоб літаки як часто так і могли літати. Підхід такий, хто найбільше потребує і має показання з боку медиків до транспортування, тобто стабільний стан, ми відповідно тих людей направляємо. На лікування за кордон відправлятимуть і постраждалих у сутичках силовиків. З українськими військовими шпиталями вже почали про це домовлятися волонтери. Прийняти поранених беркутівців, кажуть вони, можуть у Німеччині. Там пообіцяли допомогу з протезуванням. Олена Мітясова, Євген Камінський, новини, телеканал «Інтер».
Вже за кілька годин у парламенті може бути сформована нова коаліція та новий уряд. Про такі наміри вчора говорили нардепи і спікер. Консультації з цього приводу тривають. Засідання парламенту розпочнеться о 10-й. Всі новини глядачі Інтера дізнаються першими. А напередодні лише за кілька годин Верховна Рада звільнила голову СБУ Олександра Якименка та керівника Нацбанку Ігоря Соркіна. На ці посади призначили Валентина Наливайченка та Степана Кубіва. Також визначилися із новим генпрокурором. Ним став Олег Махніцький. Про кадрові зміни – далі в сюжеті. У Верховній Раді аншлаг. Збираються депутати, приїхав екс-спікер Володимир Рибак. Повернулася частина регіоналів. Виходимо з фракції, був поза фракцією, а зараз повернуся у фракцію партії «Регіонів». Конституційною більшістю голосів парламент звільнив тих суддів Конституційного суду, які, на думку депутатів, 3 роки тому перевищили свої повноваження і фактично ввели в Україні президентську форму правління. Далі з ними розбиратиметься ГПУ. Ці судді Конституційного суду своїм рішенням від 30 сентября 2010 року фактически узурпировали власть, и это стало первопричиной, которая привела к гибели наших граждан с одной и другой стороны баррикады. Сегодня мы привлечем их к ответственности, и я надеюсь, что Генеральная прокуратура и Министерство внутренних дел и Служба безопасности доведут начатое в этом зале. Крім того, депутати обрали і нового генпрокурора. На цю посаду призначили Олега Махніцького. Він повідомив, вже ведеться розслідування подій, під час яких загинули активісти Майдану. У прокуратурі готуються вручити повідомлення про підозру 50 міліцейським керівникам. Розпочати розслідування в цьому провадженні за фактом вчинення умисних вбивств 74 громадян України, які були вчинені в місті Києві під час акції протесту в центрі столиці за ознаками злочину. В ньому об'єднано, як я вчора повідомляв, 74 провадження. Також у відомості повідомили, порушено кримінальне провадження за фактом побиття студентів 30 листопада. Затримано 2 високопоставлених офіцерів МВС у справі про викрадення Ігоря Луценка і смерті Юрія Вербицького. Залишається невідомим місце перебування Віктора Януковича. Силовики продовжують його шукати. Востаннє експрезидента бачили у Криму. Особисто я і міністр внутрішніх справ перевірили вчора вночі. Станом на 4 ранку сьогоднішнього дня людям доповідаємо, нема чого хвилюватись, зброя зберігається в управлінні державної охорони, хлопці, офіцери, які працювали, повернуті в законний спосіб. Питання залишилось головне – виконати, затримати і далі згідно з законом діяти. Також депутати переобрали голову Нацбанку. Тепер замість Ігоря Соркіна – колишній комендант Майдану Степан Кубів. Наливайченко очолив СБУ. А тим часом біля дверей парламенту активісти правого сектора та ультрас вимагали звільнити політв'язнів, зокрема, батька та сина Павліченків. Їх засудили за вбивство судді. Зараз, хлопці, якщо ми штурмуємо Верховну Раду, ми навпаки хлопців там затримаємо. Я обіцяю, що в найближчий час питання по Павліченках буде вирішено. Депутати погоджуються і голосують «за». Після цього засідання Ради закрили до наступного ранку. Олександра Казакова, Валентина Левицька, Ірина Баглай, новини телеканал «Інтер». Виконувач обов'язків міністра МВС Арсен Аваков звільнив начальника Київської міліції, керівника ДАІ та кількох керівників в регіонах. Замість Валерія Коряка, якого вважають причетним до розгону Євромайдану 30 листопада, головним міліціонером столиці призначили полковника Юрія Мороза. Головним ДАІшником замість Володимира Остапковича став Анатолій Сіренко. Крім того, посади втратили начальники департаментів громадської безпеки та внутрішньої безпеки МВС та начальники міліції Дніпропетровської, Закарпатської та Черкаської областей. Знахідки у маєтках перших осіб держави. Туди в ці дні прагнуть потрапити тисячі людей. Йдеться про резиденцію Януковича під Києвом, в Івано-Франківській області та Криму. Також громадяни побачили будинок колишнього генпрокурора Віктора Пшонки. Про дивовижні знахідки, про те, як будуть описувати все це майно – наші кореспонденти. Резиденція Межугір'я відкрита для відвідувачів уже 3-й день поспіль. Щоправда, на ніч ворота замикають задля безпеки. А ще напередодні на вході з'явилося ось таке оголошення. Верховна Рада в неділю проголосувала за постанову про повернення урядової резиденції Межугір'я у державну власність. І тепер її закриють на інвентаризацію, коли саме хлопці із самооборони сказати не можуть. А вони зараз у Межугір'ї головні охоронці.
Инвентаризацию уже начали. Когда она закончится, непонятно, потому что инвентаризировать очень много чего есть. В доме, насколько я знаю, начали, плюс серьезно занимаются документами, которые нашли и подняли с Київського моря. Скільки часу піде на опис, теж поки що не зрозуміло. Ісходя з того, що я бачив, то місяця мало буде. Потому что территория в один край только 3 километра, и очень много зданий, и я думаю, мы еще не все нашли. Думаю, тут еще очень много под землей находится. Поки що охоче подивитися на президентську розкіш лише топчуться на газонах, фотографуються на тлі легендарної Хонки. Всередину будівель нікого не пускають. Самооборонці пояснюють, чому. Тільки що піднесли нам виделки, які просто лежали в кущах. А всередині може бути багато цікавого. В інтернеті вже з'явилися фотографії документів, знайдених в президентській резиденції. Це нібито і чорна бухгалтерія на мільйони гривень. Ще є досьє на журналістів і політиків. Все це явно не встигли вивезти чи знищити люди Януковича. Хоча дещо вони все ж таки забрали у суботу ввечері, коли комплекс уже був під контролем самооборони. Місцеві навряд чи ті, хто забирали, це були організовані люди на автотранспорті зі змінними номерами, які постійно курсували по периметру, озброєні автоматами, ну, в принципі, серйозні хлопці з закритими обличчями, які не представлялись. Вони пересувались підземними ходами, вони буквально з перших годин взяли, що потрібно, і просто зникли. До будинку колишнього генпрокурора Віктора Пшонки в селі Гореничі під Києвом представники правого сектора теж нікого не пускають. Виберіть мікрофони, будь ласка. У цьому особняку активісти теж знайшли чимало цікавого. Кажуть, є документи, які підтверджують, Україні збиралися запроваджувати надзвичайний стан. Але людям, які приїхали у маєток на екскурсію, дозволили лише сфотографуватися біля паркану. Пізніше з території виїхав мікроавтобус під охороною активістів. Що везли і куди, присутнім ніхто не пояснив. Подивитися, як жили перші особи держави. Йдуть і йдуть тисячі цікавих. Такий наплив відвідувачів не тільки в головній резиденції президента Межигір'я, а й у Синьогорі, на Івано-Франківщині і на кримській дачі Віктора Януковича. Люди вражені побаченим і пропонують, що з цим робити далі. Як в Умані Софіївка, так же і це зробить. Парк, щоб він нікому не достався, щоб він був народний. Я гадаю, що тут потрібно зробити музей. Може, дитячі тренувальні школи для гольфу. Це має бути залишитися в державі, має то бути як резиденція, ну, для іноземних делегацій, можливо, для нашого уряду, для влади, можливо, відпочинковий комплекс для дітей. А активісти самооборони вивчають ледь не кожен куточок цих маєтків. Сподіваються знайти у палацах чиновників ще щось цікаве. Альона Завора, Людмила Горбач, Руслан Міщенко, Ольга Вихованська. Новини телеканал Інтер. Смітити стало небезпечно, двір патрулюється, квартал під охороною. Таблички з такими написами відтепер можна буде побачити у Києві. Першу серію таких вказівників вже встановили в центрі столиці, поблизу станції метро «Палац Україна» та на вулиці Червоноармійській. Наклейки доволі яскраві і розміщені на видноті, на стовпах, будинках та ліхтарях. Зробили їх, за словами дизайнерів, заради популяризації громадської варти, яка разом із міліцією оберігає спокій киян. Україну чекає похолодання. Синоптики повідомляють, уже сьогодні в більшості регіонів температура знизиться на 5-7 градусів. У день стовпчики термометрів покажуть від 0 до 3 градусів із плюсом, уночі буде морозно, місцями до мінус 10. А от у Криму та на Закарпатті погода залишається весняною, повітря прогріється до плюс 8. Дощів синоптики не прогнозують, невеликі опади можливі лише у південній частині України. Тримаємося. У суботу починається календарна весна. Гарного вам настрою. Залишайтеся з нами. Далі слово Ганні Гомунай. Аню, про що говорити далі?